Загальна площа нових газонів становить близько 2 квадратних кілометрів. Для укладання рулонної трави спеціально підготували ґрунт та оновили системи зрошення. Ремонту потребують і бордюри пішохідних доріжок. Роботи виконує підприємство «Миколаївзеленгосп», яке виграло тендер на облаштування та подальший догляд площі Соборної. Щомісто коштуватиме понад 1 мільйон гривень. Точна сума стане відома після надання підпорядником актів виконаних робіт. Закінчити озеленення площі планують до 19 травня. Дві причини. Перша причина, не буду лукавити. Ви знаєте про те, що газон, що там знаходився, дуже старий, і на теперішній час постало питання, щоб його замінити. Це перша причина. Друга причина, на жаль, після зими знаходився там каток, і так чи інакше були внесені свої коректировки, скажімо так, в його якість. Тому дві причини, через які заміна зеленого покрову Соборної площі.